Доле з очима прірви. Дякую, що була. Маю по всьому вирі стежечку до села. Навіть якщо здалося і не було, і нема, дякую, що волосся сивіло, як пітьма. Дякую, що забули нелюди і знавці. Маю собі відлуння і сонечко на руці. Маю дорогу з міста, маю стежки з села. Дякую, що причиста. Дякую, що була.